з вами і розповісти про погоду на наступний тиждень. Нарешті дочекав справжньої зими. У понеділок та вівторок буде похмуро, а температура знизиться від -2 вдень до -5 вночі. У середу, четвер та п'ятницю піде сніжок. Вдень -2, а вночі аж до -9. У суботу також буде сніг. Температура вдень -9, а вночі аж до -13. У неділю з'явиться сонечко, але морозець добряче пощипає наші щічки, бо на стовпчиках термометрів буде вдень -13, а вночі аж до -19 градусів. А чи знаєте ви, що на північному та південному полюсах неможливо застудитися і не вийде захворіти на грип? Віруси там просто не вживають. Будемо сподіватися, що з такою температурою і наші віруси загинуть, і пандемія ковіду загине назавжди. Тож не хворійте, а будьте здорові! Па-па!